Усім привіт! В цьому відео хочу показати вам костел Різдва Пресвятої Діви Марії, який знаходиться у моєму селі. Цей костел – культова споруда, парафіяльний римо-католицький храм у селі Бурдяківці Тернопільської області. Храм височіє на пагорбі, його червоний шпиль добре видніється з дороги. Невеликий, але досить гарний кам'яний костел збудований в 1871 році католицькою польською громадою завдяки сім'ї Голуховських. Можливо, інформація про заснування храму у 1871 році не відповідає дійсності. Перше святиня у Бурдяківцях згадується у схематизмі за 1912 рік. У джерелах костел також інколи датується 1900 роком. Від 40-х років ХХ століття до 1990 року храм було закрито. З радянських часів в ньому зберігали зерно. 8 січня 1992 року костел заново освятили. Зараз інтер'єр костелу відновлено, і він перебуває в доброму і доглянутому стані і слугує прикрасою села. Сьогодні 25 грудня, Різдво Христове за Григоріанським календарем. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. Хай у кожному домі буде мир та спокій.